величезна солода тим, що на сьогоднішній день український вчитель, яка рухає нашу державу. Яскравим підтвердженням, серед яких я сьогодні маю високу приємність бути присутнім. 20 медалей, серед яких 3. Територіально такі центри, коли зможуть приїхати, нам для цього потрібно звичайно допомогти. Має бути фінансування всього. І не на 5%, бо дуже важко собі уявити, наскільки непросто вчителю всіх. 21 століття з інтерактивною освітою на сьогоднішній день завжди залишається серце. Заперечення те, чи є відміни, чи не. В 17-му році це буде 4500 до шкіл, для того, щоб мати можливість доступу найвіддаленіше. Стало забезпечило, щоб ми почали демонструвати зростаючі цифри. Тим найкращі приклади, найяскравіші є ви, переможці щорічно. Який запускає реформу, збоюється законодавчим для цієї реформи. Але я хотіла додати, що між нашим просто поданням знань знання ми даємо в українській школі дуже міцні. Це справді та система освіти сьогодні подає. Вчити приміняти свої, на практиці. Дійсно, це матеріальна база. Ця реформа, яка пропонується, вона не реформа майбутнє. Багаторічну плідну педагогічну діяльність та високий професіоналізм присвоєно почесне звання міського ліцею Черкаська область. Третього ступеня номер 5 поглиблено вивчення міської мови Закарпаття. Військово-фізичної підготовки. Через 5 хвилин буде.